17 година. На Львівському шосе одна зі смуг руху частково перекрита. Тут комунальники малюють свіжу поздовжню розмітку. Над поновленням розмітки працює бригада комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг. Спеціальна маркувальна автівка повністю комп'ютеризована. Є спеціальна тут програма, яка наносить двійну сплошну, так і відбиває 50 метрів пішохідного переходу, і прорив чисту лінію. Все запрограмовано тут. Для маркування доріг використовують спеціальну фарбу. Сюди її вміщається 8 відер. Насос подає фарбу на форсунки. Зверху лінії ще й посипають світловідбивним матеріалом. Бочка. Туди засипаємо склокульки. Тобто воно подається під давлінням і посипається зверху лінії. Нічну пору доби воно відбиває світлофарб. Старих смуг, які наносили на цю ділянку менше року тому, уже не видно. Скільки протримається свіжа розмітка, залежить від інтенсивності руху на Львівському шосе. Це може бути від 3 місяців, може бути і до півроку. Є норми не рідше, ніж через раз на 6 місяців, але є також норма додатково, що розмітку на дорогах повинно бути видно. Роботи із поновлення розмітки у Хмельницькому почалися ще наприкінці травня, триватимуть до жовтня. У першу чергу комунальники працюють на центральних вулицях і тих, що зазнали ремонту. Почали ми з вулиць Тернопільська, Інститутська, Молодіжна, Кам'янецька. Вже нанесли дорожню розмітку, поновили дорожню розмітку на таких вулицях, як Панаса Мирного, Сорокосятинівське шосе, виїзд з міста від Темпу, Майборського, гарнізонна Довженка. Тобто, ну, в принципі, основні дороги в центральні, де найбільший інтенсивний рух, можна сказати, що десь через тиждень-два будуть повністю закінчені, будемо переходити на більш-менші вулиці, де менший рух. Працюють комунальники після обіду, щоб не створювати у місті заторів. За день можуть використати від 200 кілограмів до півтонни фарби. Наступний об'єкт після Львівського шосе – вулиця Довженка у мікрорайоні Ракове. Вікторія Паламар, Володимир Паламар. Новини міста.